У Корабельному районі працівники Миколаївводоканалу замінюють труби на ділянці довжиною 1400 метрів, говорить технічний керівник служби водопостачання Олексій Абабілов. Виконання цих робіт дозволить зменшити час аварійних відновлювальних робіт на ділянки. Якість води не покращиться, покращиться якість надання послуги. Не буде перерв у водопостачанні, котрі зараз виникають за рахунок пошкоджених ділянок. Робітник бригади Леонід розповідає, пластикові труби, які встановлюють, слугуватимуть довше, ніж металеві. Да, вони довговічні, крепче, витримують атмосферу, вода, ну, нові труби, нові. Корозія не підсипляється, як на мілитих, на стальних. Нагріваємо, з'єднуємо, приварюємо. Все. За словами Олексія Абабілова, матеріали для заміни трубопроводу надали в представництві Данської ради у справах біженців в Україні. Допоки триває заміна труб, люди отримують воду централізовано, яка подається паралельною лінією водомережі, розповідає технічний керівник служби водопостачання. Водопостачання отримує, ну, отримують на даний час 500 мешканців приватного сектору та 5 приватних господарств. Роботи в Корабельному районі розпочалися 3 тижні тому. Орієнтовно триватимуть ще місяць. В день бригаді Миколаївводоканалу вдається прокласти від 50 до 100 метрів трубопроводу. Це другий об'єкт, де замінюють труби. Роботи вже завершені на перетині проспекту Богоявленського та вулиці Металургів. Загалом в рамках проєкту труби планують замінити на 43 об'єктах міста, говорить технічний керівник служби водопостачання Олексій Абабілов. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.